Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр» в ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працюю я, Юна Мітрашко, сурдопереклад Оксана Фіновська. Сьогодні у цій студії ми з нашими гостями зібрались для того, аби поговорити про те, коли на дорогах Хмельницького стане безпечно для всіх. Адже повага і взаємодопомога на дорозі є дуже важливою для всіх учасників дорожнього руху. І для пішоходів, і для водіїв, і для велосипедистів. Отож, давайте будемо старатися всі, щоб було на дорогах безпечніше. І сьогодні про це ми будемо говорити з нашими гостями. Я вам їх представлю. У нас у студії сьогодні Віталій Крамар, заступник командира роти номер 4 батальйону управління патрульної поліції у Хмельницькому, лейтенант поліції. Доброго дня, пане Віталій. Пані Тетяна Хомяк, головний спеціаліст відділу ремонту вулично-дорожньої мережі управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Доброго дня. Доброго дня. Також у нашій студії сьогодні велоактивісти. Пан Сергій Петрович, велоактивіст, та Катерина Тарадай. Доброго дня. Доброго дня. Рада вас вітати. І давайте почнемо з того. В мене інформація, вона відома, в принципі, всім, що нещодавно об'єднання велоактивістів, тих, хто, в принципі, на дорогах на двоколісному завжди займає активну позицію, зібрались разом і провели у Хмельницькому так званий лежачий протест. Давайте кілька слів, чому він пройшов, що було метою для того, щоб ми почали далі розповідати. Я, напевно, відповім. Давайте, пане Сергій. Ну, я долучився до цієї акції, щоб, ну, моя думка, показати, що велосипедисти дійсно є, їх багато, і вони повноправні учасники руху на дорозі. Тобто треба і водіям, і пішоходам, ну, звертати увагу на велосипедистів. Тим паче, що, ну, такий сумний випадок, що два велосипедисти буквально за 3 дні загинуло. Тому я долучився до цієї акції, я постійно їжджу в шоломі, також всіх закликаю їздити в шоломі, бути обережним. А пані Катерино, ви були учасницею акції? Так, я також брала участь в даній акції, тому що мені на дорогах особисто дуже небезпечно їздити і не хочеться бути на місці, дійсно в реальності бути лежачим велосипедистом. Пані Катерино, я взагалі вас дуже поважаю як дівчину-велосипедиста, адже я, наприклад, не можу виїхати на дорогу, ну, в загальний рух. Скажіть, от і ви, і пан Сергій, все ж таки, а чому некомфортно Хмельницькому велосипедистам на дорогах? Які основні критерії, а що ви помічаєте під час руху, що б хотілося виправити, і взагалі ваше відношення до того, що маємо на сьогодні? Взагалі, в нас не пристосовані дороги для велосипедистів. Можливо, раніше велосипедистів було мало, більше було водіїв, і дороги більше на них були орієнтовані. На даний час велосипедистів збільшується, є якісь правила дорожнього руху, в яких велосипедистам їздити або по дорогах, тільки по дорогах. А дороги для цього не пристосовані, водії нас не поважають і не бачать, ігнорують, можливо, інколи. Ну, якось так. Дякую. Ну, я від себе хочу додати, що якщо почати з самого низу, тобто навіть взяти звичайну дорогу, обочину, взагалі дуже мало прибираються обочин, тобто вони у бруді, плюс каналізаційні решітки, які розташовані повздовж дороги. Тому, ну, велосипедисту принаймні некомфортно їхати навіть по дорозі, дотримуючись правил дорожнього руху, він мусить як, ну, по меншій мірі метр десь брати від бордюру, від тротуару і їхати, тому що, ну, дуже складно їхати. Я вже не говорю про інфраструктуру, що сказала Катя, тобто велодоріжки, велосмуги, контрсмуги і інші елементи. А яка неповага буває з боку водіїв? Вони підрізають на світлофорах, кажуть, ну, от я так опитувала своїх знайомих велосипедистів, там, до прикладу, підрізають також на поворотах. І що ви помічали? Які випадки? Ну, особисто в мене постійно є проблема з світлофором, перехрестям, коли встановлена, ну, так звана зелена стрілка, коли дозволено поворот направо. І якщо я стою на перехресті і велосипедисту потрібно їхати прямо, ну, дуже сигналять позаду водії, яким, ну, конче треба повернути направо. Ну, я вважаю, це вже неповага до велосипедиста. Угу. А якщо ти починаєш зміщуватись, щоб пропустити того водія, тільки ти починаєш рушати, тебе прижимають, тому що він їде направо.
Це проблема. Особисто для мене також найбільша небезпека, коли водії просто не обминають, нам дуже близько під'їжджають, особливо фури можуть просто знести з дороги, і дійсно мушу їхати по обочині, по траві, для того, щоб мене фура обминула, щоб не потрапити під колеса автомобіля. І це дійсно незручно, некомфортно, і не дивлячись на те, що я вибираю дороги, де менше автомобілів, все одно потрапляю в такі ситуації, небезпечні для свого життя. Дякую вам, шановні. От це люди, які вибрали, в принципі, велосипед, який як засіб основний свій, так, для пересування. Пане Віталій, скажіть нам взагалі по місту, яка статистика? Які ми маємо цифри, скільки взагалі велосипедистів, можна так сказати, приймають участь в ДТП або порушують? Є якісь дані? Взагалі, дані такі є, як зазначав тільки що співрозмовник, дійсно в цьому місяці у нас має місце дві летальні ДТП з летальними наслідками. Ось одна з них сталася на вулиці Заводській, а інша вже на вулиці Геологів. Основні подробиці, на жаль, повідомити вам не можу, тому що там є жертви і цим питанням займаються вже слідчі, це вже не наша компетенція. Щодо самих правопорушень зі сторони велосипедистів, доволі різні. Від порушень банально правил дорожнього руху до керування велосипедом в стані алкогольного сп'яніння. Як би це дивно не звучало, люди просто звикли, що транспортний засіб, тобто автомобіль, не можна ним керувати в стані алкогольного сп'яніння, а на велосипеді це трошки можна, трошки спробую. Ось за останній рік, 2017, було складено 14 протоколів за статтею 130 керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Ось, і, на жаль, винесено тільки одну постанову за порушення правил дорожнього руху. Тобто, коли велосипедист знаходиться на дорозі, він повноцінний учасник дорожнього руху, він керує транспортним засобом і має, в принципі, дотримуватись всіх тих правил, як і інші учасники автомобілів. Саме так. Так? Скажіть, чи потрібно нам все ж таки зміни, удосконалення інфраструктури для того, щоб цього було менше? Що ви бачите для вирішення проблеми автомобіль-велосипедист? Зміни абсолютно потрібні, і наскільки і нам відомо, і ми бачимо ці зміни, що і міська рада вже безпосередньо приймає в цьому і участь, і у нас в парку Чекмана створена вже перша велодоріжка, і, наскільки мені відомо, є великі плани побудови і в подальшому розв'язок велодоріжок, сполучити більшу частину міста, мікрорайони сполучати. Ось доволі таки позитивний крок, який дозволить в подальшому велосипедистам вже не настільки ризикувати власним життям, виїжджаючи просто на проїжджну частину і наражаючи себе на небезпеку. Можна керувати, бути впевненим собі на 100%, ось керувати велосипедом, бути абсолютно тверезим, але ми не можемо відповідати за тих людей, які є учасниками дорожнього руху. От, знову ж таки, повернусь до теми, от співрозмовник перед цим казав, от засоби індивідуального захисту. Якщо ви вийдете на вулицю, ви майже ні у кого не побачите шолом. Шолом, зеркало, чи у пізню пору доби хоча б включену фару. Куди він їде, він повинен бачити хоча б. Ну, це елементарно, але в більшості велосипедистів, на жаль, не виконується. Цих засобів в них немає, і це нехтування власною безпекою. Дякую. Ні одна людина, яка потрапила в ДТП, не планувала потрапити в ДТП. Вона планувала виїхати з точки А і приїхати в точку Б. Але є певний випадок, де неможливо впливати на цю ситуацію. Дякую, пане Віталій. І пані Тетяна, хочемо тепер вам слово надати. Ми зачепили все ж таки велоінфраструктуру. Ви, як представник міської влади, охарактеризуєте, які плани міської влади для того, щоб максимально уберегти від дорожніх транспортних пригод таких учасників дорожнього руху, як автомобілісти і велосипедисти? Я можу розповісти, що громадська організація «Критична маса»,
спільно з міською радою, з представниками управління житлово-комунального господарства, управління транспорту та розвитку інфраструктури міста, на початку цього року, в березні, затвердили на сесії міської ради програму розвитку велоінфраструктури в місті Хмельницькому. Ця програма розрахована на термін з 2017 року по 2025 рік. Дана програма забезпечує, хотілося б, щоб вона працювала, для того, щоб більш безпечно пересувались наші велосипеди, через те, що рух все ж таки в нашому місті є, мешканці пересідають на велосипеди більш ніж автомобілями, для того, щоб дістатися з одного району нашого міста до іншого, краще, звісно, екологічні сісти на свій двоколісний друг і поїхати. Для цього, значить, ця програма. В програмі враховані для того, щоб дістатися з одного міста до другого, розроблені путі, по яким краще пересуватися нашим велосипедистам. Як ці шляхи мають бути реалізовані? Тобто це буде все ж таки якась велодоріжка, чи це буде окрема частина дороги відведена? Велодоріжки. Ця програма передбачає будівництво велодоріжок по нашому місту для того, щоб якось закільцювати всю мережу. Виїхавши, наприклад, з Гречан, можна було доїхати до Ракова, чи до Дубова, чи до Озерни. Програма передбачає вартість даної програми не маленька, це буде 83 мільйона, але і час з 2017 по 2025 рік, то теж немалий. Даною програмою враховані будівництво велодоріжок, встановлення велопарковок, бікбордів, на яких буде розташовані схема пересування велосипедистів в нашому місті. Також при будівництві кожної велодоріжки в нашому місті передбачено встановлення пішохідних дорожніх знаків та, як ви бачите, вже є в нашому парку імені Чекмана, там побудована велодоріжка, встановлені знаки, і також через ту велодоріжку вже є пішохідний переход для того, щоб відокремити велосипедиста від пішохідів. Дякую, пані Тетяна. У нас на зв'язку зараз зі студією є пан Олег Шміт, радник міського голови Львова з питань розвитку велоінфраструктури. У цьому ефірі хочемо також почути досвід інших міст, як в них вирішуються ці проблеми. І пан Олег саме розповість нам зараз, як це питання вирішується у Львові. Доброго дня, пане Олег. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми також вітаємо вас сьогодні у прямому ефірі нашої студії і хочемо задати вам питання. Ви нам хоча б приблизно, максимально стисло, розкажіть, як у Львові ви вирішили питання з безпекою руху для автомобілістів та велосипедистів? Що вже зроблено? Передусім, я хочу вам розповісти деяку інформацію про кількість велодоріжок у Львові. У нас збудовано приблизно 100 кілометрів велодоріжок. Ми займаємося цією програмою розвитку велоінфраструктури вже шостий рік. Звичайно, на початку ми були дуже досвідчені, зробили досить багато помилок. Зараз ми ці помилок подолали і намагаємося їх виправити. Нічого я хочу зберегти їх відмічати, що не можна будувати велоінфраструктуру, не враховуючи параметри цілого вулиці. Тобто підхід повинен бути інтегрований, тож це повинно змінюватися повністю, тому що дуже небезпечно буде інтегрувати нову дорогу.
дорожню інфраструктуру для нашої країни, якою є велодоріжки, вулиці зроблені за радянськими літами. Ті велодоріжки робляться за залишковим принципом. Є місце, значить, вони приміщення немає, значить, вони робили щось таке, чим не можуть користуватися велосипедисти. Зараз ми комунальне підприємство і статичне здоров'я розвитку. Я його чую, зараз намагаємося показати, як можна робити у голові вулиці, які є зручними для всіх, для автомобілістів, для тих, що паркують автомобілі, для мешканців самої вулиці, для транспорту пішоходу, для велосипедистів. Ми застосовуємо інтегрований підход, підхід до вулиці. Тим чином ми... Пане Олег, у вас там шум на задньому фоні, то говоріть трошечки голосніше, щоб ми вас краще чули. Так, ну власне, я кажу, що ми зараз застосовуємо інтегрований підхід до планування вулиці. Ми не вбудовуємо вулицю, а переплановуємо з чистого листа цю вулицю. Робимо її зручною для всіх категорій дорожнього учасників дорожнього руху. Пане Олег, скажіть, будь ласка, а фінансування цього проєкту взяла на себе міська влада, чи, можливо, ще були інвестиції якісь? Ні, ви знаєте, переважно фінансування бюджету, фінансування проєктів, яких здійснює міська влада, на самому початку ми справді вступили кілька грантів німецьких, і за рахунок цих коштів було збудовано лише інфраструктура на трьох вулицях. Переважно впливову долю реалізації проєктів вели інфраструктури, що ренесе до міська влада. Скажіть, а скільки часу потрібно для реалізації усього проєкту? От ви кажете, 6 років вже його реалізуєте. Скільки ще часу потрібно? Немає, ми ще вдосконалення, ми інфраструктури перебувати без часу, щоб не мечемо, наприклад, країна, яка вже давно вирішила свої транспортні проблеми, і мені давно велосипедисти їздять, використовуючи безпечну інфраструктуру, ми продовжуємо будувати велодоріжки. Але ми повинні створити кістяк у кожному місті, нарешті, і на цей кістяк ми відвели 10 років. У нас до 2020 року має бути в Львові збудовано 268 км велодоріжок. Зараз у нас приблизно 100 км велодоріжок. Ситуація динамічно змінюється, тому що власне зараз у Львові є в процесі багато будівництв та інфраструктурних проєктів. Окрім велодоріжок, які ще міри приймаються для того, аби убезпечити велосипедистів? Ви знаєте, це є основна наша мета – це будівництво велодоріжок. Тому що інше – це є все другоряд. Ми, наприклад, майже не зустрічаємо кошти на встановлення велосипедів, тому що у нас приватний бізнес зараз дуже зацікавлений. Просто ми даємо дозволи на встановлення велосипедів. Дивимося просто, щоб ці велосипеди не заважали іншим учасникам. Тому що, хоча якщо ми комплексно проєктуємо вулицю, звичайно, що велосипеди там плануються. Ну і крім того, ще один приватно-комунальний проєкт – це є муніципальний прокат велосипедів. Його здійснює німецька фірма Nextbike, яка заснувала в Україні сьогоднішній обіцянку. Зараз є 24 станції прокату велосипедів. До кінця року планується досягти числа 28 кандидатів. Чим цей прокат є зручний для велосипедів? Тому що велосипед не потрібно вертати у це місце, де ти його взяв. Тобто він служить цілям пересування. Ти його можеш взяти біля хати, наприклад, залишити на терміналі станції компанії Nextbike, наприклад, біля своєї роботи, або біля машини. Це дуже зручно. Дякую, пане Олег. Дякую, пане Олег, що були на зв'язку, виділили нам сьогодні свій час. Ми продовжуємо спілкування. Отож, я хочу, щоб, в принципі, всі прокоментували досвід Львова.
них, в принципі, дуже гарні результати, але шостий рік реалізується програма. В нас на теперішній час тільки перший рік, так? Так, перший рік і вже побудовано лише в парку Чекмана. Там побудована пішохідна доріжка та велодоріжки. Там є відокремі. А чому вибрали саме парк Чекмана? Адже є ж більш такі небезпечні зони для... То як початок робіт. Скупчення людей, тобто зелена зона, відпочинок. Через в парку Чекмана достатньо людей для того, щоб відпочивали, їздять на велосипедах. А наступною реалізацією який проєкт почнеться? Передбачена планом робіт на наступний рік. Вже виготовлена вже проєктно-кошторисна документація на облаштування велосипедних доріжок та тротуарів по вулиці Староконстантинівське шосе. Передбачається виготовлення робочого проєкту по вулиці Прибузькій, по проспекту Міру. Це перші. Так, та обов'язково буде продовжена від парку Чекмана велодоріжка, розпочинає зараз через парк Чекмана, вона проходить, але розпочинається від вулиці Кам'янецької, до вулиці, до стадіону «Спартак» в парку. І наступний крок буде від стадіону «Спартак» до вулиці Олімпійської. Дякую, пані Тетяно. Шановні велоактивісти, скажіть, які самі небезпечні ділянки в нашому місті, які вулиці є, в яких ви бачили в першу чергу реалізацію якогось проєкту, який був направлений на безпеку руху? Взагалі багато таких вулиць, багато місць, які б я радив оминати велосипедистам. Ось я ще трошки хочу сказати, пане Олег Шмід був у нас в місті, він дав нам поради корисні. Ось і ми щось використали, коли розробляли цей план розвитку велоінфраструктури, який затверджений міською радою. Ось тому велосипедисти брали участь в розробці цього плану, і він практично на 100% нас задовільняє цей план. Якщо він буде втілений, це супер. І він таким чином побудований, щоб зробити спочатку магістралі, тобто зв'язати віддалені райони з центром, а потім вже ці магістралі будуть обростати меншими доріжками, які будуть з'єднувати ці магістралі. Про те кільце, що пані Тетяна, в принципі, говорила? Так, закрите, щоб доріжка не йшла в нікуди і обривалася, такого щоб не було. А про що говорить інтегрований метод, про те, що говорив пан Олег? Це, напевно, європейська практика, це коли будується дорога з урахуванням вже велоінфраструктури, тобто на дорозі розташовується парковка для автомобілів і зразу велосмуга. Тобто є велосмуги, які розташовуються на дорозі, а велодоріжки, вони знаходяться поза дорогою і не перетинаються автомобілісти і велосипедисти. Тобто, мабуть, у Львові це доцільніше робити, оці інтегровану структуру, тому що там дуже вузькі вулиці. І насправді Олег Шмід був дуже здивований, коли до нас прийшов і сказав, що у вас тут такі широкі проспекти, що можна робити, навіть на Кам'янецькій можна без проблем вам зробити. Але, знову ж таки, будівельні норми застарілі. У нас, наприклад, напевно, немає в правилах такого, як контрсмуга. Тобто, щоб велосипедисти їхали по вулиці з одностороннім рухом на зустріч. Напевно, такого в правилах нема. От бачите, а в Європі це досить поширена практика, і навіть у Львові таке роблять. Дякую, пан Сергій. Ми зараз повернемося. У нас є глядач, який дозвонився в нашу студію. Хочемо послухати його питання, його думку. Доброго дня. Добрий вечір. Ви в ефірі. Алло. Мешканець міста Хмельницького, Межликовський Євген Іванович. Добрий вечір. До сьогоднішнього дня наше місто могло обходитися без велосипедних дорожок. Коли життя зажало само людей, починають будувати велодорожки. Так, вони потрібні. Але на сьогоднішній день не завело дорожки, треба поминати. Ми розуміємо, що як це воно все щось робиться. У нас по місту по вулицях пройтися, люди
і по-маленькому, і по-большому обділюють кусти, угли і все, що є. Я вас зрозуміла, а ви представляєте пішохода? Немає нормальних туалетів, навіть на время зроблених, на літній період. Дякую вам велике. Я не говорю, щоб зробити первинну допомогу для хворих, саме безкоштовну. Першу допомогу. Я вас зрозуміла. Я а ви хто? Ви автомобіліст, пішоход? Вони просто відмивають нужний час по гроші. Дякую. Дякую вам. От таку думку ми почули від наших телеслухачів, телеглядачів, перепрошую. Я таки не зрозуміла, напевно, все ж таки наш глядач представляв думку пішоходів. Про це ми зараз також окремо торкнемося цього питання, але хотіла, щоб ви таки закінчили про самі небезпечні місця, які ми маємо в Хмельницькому для велосипедистів. Ну, особисто для мене є небезпечні дороги – це Рибалку, вулиця Рибалку, центральні вулиці, Кам'янецька. І, в принципі, так і до виїзду з міста пряма дорога, особливо виїхати до круга, це для мене дуже небезпечно є. Мені здається, це, ну, можливо, є якісь альтернативи, щоб обминати цю дорогу, але я не завжди знаходжу такі дороги. А як ви все ж таки рухаєтесь тим шляхом по тротуару? По обочині, з небезпекою, з ризиком і з великим страхом всередині. Дякую, пане Сергій. Які ви відрізки ви окремите? Це також я оминаю постійно перехрестя на Кам'янецький, ось це напружений підземний перехід. Також правила дорожнього руху є правила дорожнього руху, але повинен ще бути здоровий глузд. Наприклад, вулиця Бандери і вулиця Кам'янецька, яка йде на підйом і у якої є смуга для руху транспортних засобів, які рухаються за маршрутом. Тобто маршрутні таксі, автобуси, тролейбуси. За правилами дорожнього руху велосипедист не має там їхати. Але ну, в неформальній обстановці, спілкуючись з поліцейськими, вони порадили не зміщуватись, як це вимагає правило, не зміщуватись у ліву сторону, їхати практично посередині дороги, а краще вже трошки порушити, їхати все ж таки по цій смузі, тримаючись правого краю. Ну, бо по іншому випадку, на сторону Кам'янецької, наверх, ну, нічим не доберешся. Або треба об'їжджати по Проскурівській, яка також закрита, також не можна. Або через Гречани, я навіть не знаю, як звідти заїхати. Тобто є такі місця, де, ну, але треба обирати, коли велосипедист виїжджає, я раджу продумати маршрут, як він буде їхати до центру, вибирати менш загружені вулиці, також враховуючи, що можна проїхати, можливо, десь парком, парковою зоною. Ось так я раджу. І ще я хочу доповнити. Давайте, за правилами дорожнього руху, звичайно, велосипедисти не мають права їздити по тротуарах, але я і багато інших велосипедистів для власної безпеки, ми мусимо їздити по тротуарах, саме на таких ділянках дороги, де дуже загружені дороги, де багато машин. Але цим самим ми можемо якісь травми і пішоходам нанести, навіть, напевно, пішоходи можуть не очікувати велосипедистів, злякатися. І ми ніби в цьому не винні, ми свою безпеку більш забезпечуємо. Але розуміємо, що пішоходам це незручно. Тому велодоріжки – це не тільки наша забаганка, наша безпека, а й частково пішоходів. Дякую, пані Катерино, що ви затронули це питання. Воно якраз було наступне. Пане Віталій, наскільки в нас часті випадки от саме велосипедист і пішохід? Як є якась статистика, як між ними непорозуміння часто трапляються? Я можу сказати вам тільки статистику саме з власного досвіду викликів. Дійсно, у нас є вулиця Проскурівська, вона частина вулиці є пішохідною, і приходять такі виклики, коли дійсно велосипедист рухається з великою швидкістю, просто пролітає буквально біля людей і просто лякаються діти. Такі випадки є. А взагалі велосипедисти можуть їздити по тротуарах чи ні? Ні. Ні. Тобто в них є один шлях, тільки дорога. Саме так. Угу. Тоді в нас лишилось декілька хвилин, і я от кожному з вас хочу надати слово і відповісти на головне питання сьогоднішнього нашого ефіру. Коли у Хмельницькому дороги будуть нарешті безпечні для всіх? Головний фактор – це все ж таки інфраструктура, чи відношення один до одного, чи, можливо, просто тотальне виконання правил дорожнього руху.
З кого? Пан Віталій, почнемо з вас. Ну, скоренько. Ви вже відповіли фактично на своє питання. Це повний комплекс, але в першу чергу хотілося б, щоб велосипедист більш з повагою ставився, хоча б тільки до самого себе. Є багато зараз засобів індивідуального захисту, їх необхідно використовувати. Їх недаремно радять використовувати в таких ситуаціях, тому що це дуже травматичний вид спорту. Як вид спорту, так і транспорт, вид транспорту, травми дуже часті. Дякую. Враховувати абсолютно всіх, і дорожні обстановки, і водіїв так само ж. Це взаємоповага, ми тільки розвиваємося і починаємо поважати один другого. Поважати велосипедистів, поважати автомобілістів. Це елементарна культура. Дякую, пані Тетяно. Що ви думаєте? Я хочу також сказати, що якщо не буде поваги один до одного, то будуть такі траплятися такі ситуації, що біда, травматизм і все таке ж. І не забувати велосипедиста, то що вони є учасники дорожнього руху. Все ж таки учасники дорожнього руху, і коли по парку гуляєш, то невідомо, з якої сторони може налетіти велосипедист, тому що велосипедист рухається в той момент по пішохідній дорожці. І дуже, до речі, травматична ситуація ввечері, коли велосипедиста ще може бути видно, так, якщо в нього є якісь одежа, яка там відбиває світло, а от пішохода так не видно. І от дуже багато, принаймні в мережах, люди нарікають на те, що велосипедисти не бачать у темряві людей. А я зараз даю слово вам, також хотілося б почути, на вашу думку, коли ж все ж таки дороги будуть безпечні для всіх, чи однією повагою ми, в принципі, зможемо з цієї ситуації вийти всі здоровими і цілими. Отож, прошу, в нас декілька хвилин. Я думаю, я скажу так, треба побудувати велоінфраструктуру, взагалі інфраструктуру дорожню. В першу чергу. Так, щоб розподілити водіїв, велосипедистів і пішоходів, щоб вони не перетикалися. Коли вони перестануть зустрічатись, тоді і набагато менше буде ДТП і всіляких випадків. Правила дорожнього руху. І ще хочу прокоментувати про особистий захист. Ну, розумієте, при нормальній побудові інфраструктури людині не потрібно буде вдягатися як ялинка, оці всі жилети світловідбиваючі і так далі. Якщо він буде себе безпечно відчувати на своїй ділянці, то йому, в принципі, не потрібно буде оце все використовувати. Дякую. Дякую, пан Сергій. Пані Катерино, буквально. Можу сказати, Європа будувалася не за один день, тому в нас є до чого прагнути, в нас є час, щоб будувати, розбудовувати наш Хмельницький, наше місто. І, звичайно, до того часу, поки всі умови будуть для нас, люди повинні поважати один одного, як пішоходи, так велосипедисти, так і водії. Має бути дійсно повага і розуміння, коли весь комплекс і забезпечить нам безпеку. Дякую всім присутнім сьогодні у цій студії за розмову. Дякую телеглядачам за увагу, за те, що були з нами. На сьогодні ми з вами прощаємося. До наступних зустрічей. Давайте пам'ятати, що наше майбутнє в наших руках і наше здоров'я також. Давайте поважати один одного.